Друзі, бажаю здоров'я. Ви дивитесь 24-й канал. В студії працює Владислав Новіков. Ми розпочинаємо, говоримо про найважливіше в найближчі дві години з вами разом. Буду говорити про новини поточні, про західну пресу і, звісно, будемо аналізувати поточну військову ситуацію, в тому числі і стаття західної преси, яку ми будемо з вами аналізувати, вона якраз таки присвячена поточним військовим подіям на Покровському напрямку. Тож пропоную, друзі, перейти. Далі будемо вже долучати наших експертів і спілкуватися. Тож, Росія наближається до розгрому Покровська. Такий матеріал з таким заголовком вийшов на виданні The Economist. Там пишеться, що попри те, що Україна атакує Росію, вона програє ще одну ключову битву, пише The Economist. Для місцевої мешканки Ніни Уварової це не перша евакуація. Перший раз вона тікала у дворічному віці від сил Вермахту, що наступали. Зараз, у віці 84 років, вона тікає від армії Володимира Путіна. Вчителька-пенсіонерка склала найцінніше у 5 мішків. Син допоміг їй віднести це все в евакуаційний потяг до Львова. Емоції повертають спогади про її першу втечу. Вибухи, стрілянина, переховування в підвалах – я все це пам'ятаю досі. Пригадує жінка, додаючи, що рішення залишити дім було складним. Але росіяни на підступах до Покровська не залишили вибору. Пишуть, що Покровськ з населенням 59 тисяч осіб на передовій практично з початку війни, але лише впродовж останнього місяця його майбутнє опинилося під серйозною загрозою. Росія розглядає його захоплення як стратегічну мету, відкриваючи наступ на великі міста – Дніпро та Запоріжжя. Велика надія України полягала в тому, що несподіваний наступ на Курську область послабить тиск, але просування Росії прискорилося, пишуть у виданні. Покровськ готується до неприємного нового етапу війни. Обласна поліція та місцева адміністрація виїхали. Два супермаркети закрилися, решта, ймовірно, закриються теж. Місцеві жителі стоять у чергах біля банків і пенсійних відділень, поспішаючи завершити усі справи, поки вони ще можуть. У середині міста на великій швидкості мчать автомобілі. 19 серпня влада закликала жителів покинути місто. Багато хто прислухається до порад, їдучи з валізами, наповненими сімейними реліквіями. Дехто тікає з холодильниками, ялинками, диванами, кріслами та матрацами. Відхід України з Авдіївки в лютому та невдала ротація в сусідньому Очеретиному в травні створили основу для наступу на Покровськ. Зараз Росія знаходиться в 10 кілометрів від міста. На станційній платформі звук ридання перегукується списком домашніх тварин із сумок та ящиків. Досить одного питання, щоб викликати сльози. Юлія Костинова почала плакати, згадуючи, як російська бомба 11 серпня зруйнувала м'ясопереробний комбінат, де вона працювала. У виданні зазначають, що українське командування по-різному пояснює наступ росіян. Дехто каже, що снарядів не вистачає, а ворог пускає в 10 разів більше. Інші вказують на російську тактику, невеликі атаки піхоти, плануючі бомби, нові види електронної боротьби. Але, схоже, в основі всієї цієї ситуації лежить виснаження та проблеми з живою силою. Люди не зі сталі, каже полковник Павло Федосенко. За його словами, українські війська чисельністю 4 до 1 не відпочивають. Деякі залишаються на передовій по 30 або 40 днів поспіль у лисячих норах за кілька метрів від смерті. Дублін, боєць 59-ї бригади, знає бійців, які вже більше 2 місяців на нульових позиціях. У 2 були інсульти, пишуть у виданні. Скільки ще протримаються, захисники Покровська не говорять. Росіянам можуть знадобитися тижні чи місяці, щоб захопити такі віддалені міста, як Мирноград, Селідове та Українськ, які зараз переслідують безпілотники, артилерія та бомбардувальники. Просування сповільнилося з 19 серпня, каже Олександр, командир підрозділу БПЛА 110-ї бригади, який спостерігає за полем бою з екранів. Але росіяни мають звичку накидатися на слабкі місця з нищівним ефектом, попереджає він. Падіння Покровська, як Маріуполя, Бахмута і Авдіївки, здається лише питанням часу. Що буде потім – питання відкрите.
контролю над Покровськом і короткого просування до адміністративних кордонів Донецької області може вистачити Володимиру Путіну, щоб заявити про політичну перемогу та почати серйозні переговори? Можливо, ні. Багато залежатиме від того, чи зможе Україна втримати частину Росії, яку вона зараз займає, як розмінну монету в цих майбутніх переговорах. Я нагадаю, що раніше, десь місяць тому, військовий 59-ї бригади Збройних сил України Андрій Серган показав, як у центрі Покровська комунальники працюють на клумбах із трояндами. Військовий обурився, тому що важливіше було б облаштовувати фортифікаційні споруди, ніж висаджувати квіти. Це не Київ, це не Львів і навіть не Одеса. Цю картинку ми бачили в Авдіївці, в Бахмуті, тепер Покровськ. Картинка одна й та сама. Десь за 20 кілометрів вже ворог. І замість того, щоб копати на цих клумбах окопи, вони висаджують квіти. По факту, як на мене, це списування коштів. І замість того, щоб купити дрони, вони висаджують квіти. Як ви думаєте, яка доля Покровська найближчим часом? І керівник МВА Сергій Добряк в ефірі Радіо Свобода сказав, що висаджувати квіти – це звичайна робота комунальників. Завдання з облаштування оборонних споруд в районі міста Покровськ Донецької області місцева військова адміністрація виконує так, як ставить завдання військове керівництво, але не більше, заявив Сергій Добряк в ефірі Радіо Свобода. Військовий Андрій Серган з 59-ї бригади опублікував відео, як в центрі міста сапають квіти комунальники. От, і він ставить питання, от яким чином можливо, коли армія РФ йде на місто великими темпами, та? От, а в той час, наприклад, саджаються квіти. От що ви скажете з цього приводу? Дивіться, ми не стали коментувати Андрія взагалі-то. Чому це то була справа, скажімо так, це звичайна планова робота. Про яку посадку квітів може йти мова? Про яку звичайну роботу комунальників в місті, яке от-от можуть захопити, йде мова? Звичайна робота комунальників – висаджування квітів в місті, в якому усі освітні, спортивні, культурні об'єкти працюють лише онлайн. А якою водою поливають оці свіжо висаджені квіти? Зараз вода в Покровську за розкладом – 3 години за 5. Так ця вода йде не тільки людям, а ще й вистачає квіти поливати. А тепер Сергій Добряк закликає жителів замість насолоджуватися висадженими квітами терміново евакуюватися. З міста Покровськ на Донеччині, до якого наближається російська армія, збільшилися темпи евакуації. Щодня виїжджає 500-600 людей. Про це в етері «Радіо Свобода» сказав начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Начальник міської військової адміністрації прогнозує, що вже цього тижня у місті запровадять примусову евакуацію дітей. Тож, друзі, маємо такі новини. Якщо говорити про Покровськ, то, звісно, рано списувати його з рахунків, тому що за нього борються наші військові, віддають своє життя і здоров'я. Тож, друзі, будь ласка, допомагайте. Ви знаєте, як це робити, в тому числі і за допомогою 24-го каналу. На екрані з'явиться QR-код. Відскануйте, будь ласка, і ви зможете допомогти нашим військовим. Тож, давайте перейдемо тепер до обговорень і цієї західної преси, і взагалі-то геополітичної світової ситуації з експертом, який з нами на зв'язку, Микола Давидюк, політолог. Пан Микола, бажаю здоров'я. Доброго дня, вітаю. Почнемо з такої важливої новини про Курську АЕС, де Путін сказав, що Збройні Сили намагаються завдавати ударів по ній. Також керівник ЦПД при РНБО сказав, що усе йде до того, що росіяни можуть здійснити ядерну провокацію. Тож хотілося б все ж таки розібратися в цій ситуації. Яким чином їм може це вдастися, як вони можуть це зробити, бо ядерна провокація, наприклад, на нашій території – це не те ж саме, що ядерна провокація на їх території. Ну і хотілося б також з точки зору геополітичної картини от подивитися на все це дійство.
Ну, дивіться, я не до кінця готовий обговорювати заяву ЦПД, тому що вони зранку зробили заяву сьогодні, що будуть росіяни бити по адміністративних будівлях, а виявилося, що заява там трошки мала інше значення. Тому не готовий зараз це робити, і такі речі дуже часто трапляються, тому, ну, скажімо так, воно звучить красиво. І давайте почнемо з того, що росіяни – це терористи, вони завжди готують якусь провокацію. І те, що вони розуміють, що ми можемо захватити цю станцію, правда. Скажімо так, зараз Гроссі зайняв явно путінську позицію. Це очевидно. Спершу їде на цю атомку, а потім їде до нас, щоб що? Щоб говорити Зеленського, типу, не робіть цього, не діють, вона ж може постраждати, ви будете захвачувати, вони щось там зроблять погане, типу. Він від страху займає одразу їхню позицію. Питання, де був Гроссі, коли брали Чорнобильську, коли брали Запорізьку, або коли, наприклад, росіяни, коли там нап'ються, як обіз'яни, і починають стріляти по цій атомці з танка. Це ж не один раз фіксовано. Або коли вони нещодавно підпалили там шини і підпалювали деякі технічні приміщення і намагались звинуватити в цьому збройні сили, типу, відволікали. Ну, тому, скажімо так, це частина їхнього ДНК і це частина того, що вони роблять завжди на постійній основі. Ну, якщо говорити зараз про загалом те, про що говорив Путін, ну, виглядав він дуже комічно, налякано, стурбовано. Дуже сильно коливався голос, було постійно таке тремтіння голосу, тобто це від страху. От, і ми бачимо, що Путін дійсно не витримує того факту, що він називає ситуацією. Да? От, він не витримує того факту, що він не контролює територію своєї країни. Раз. Друге, порушена повністю його ядерна доктрина. І щось Путін не знає, що робити. Це ж мала бути вся ядерна війна і все мало би закінчити. Він мав би одразу стріляти не по нас, а по Сполучених Штатах і по Європі, тому що ж вони ж нас не визнають як країну, вони нас не визнають як армію, а хто ж тоді там? Зелені чоловічки виходять? Розумієте? Значить, а оскільки він каже, що ми частина Заходу, і ми вам прокладки Заходу, ну окей, стріляй по Заходу. Страшно стало. Мільярди, 300 мільярдів хто вкрав? А тепер як вийде? Що він не встигне їх потратити? А байстрюків кабаєвських хто біля каміна буде гратися? Розумієте? Тобто впала ось ця пелена страху, яку він створював навколо себе. Але Гроссі в це ще вірить. Тому Гроссі хай прийде в Київ, ми йому все розкажемо, покажемо, і мені здається, він трошки заспокоїться, і можна буде формувати нормальну політику на рахунок того, що робити з Курською атомною станцією. Дай Боже, щоб все вийшло так, як планують Збройні Сили, і щоб вони могли її взяти в тимчасове користування. Знову ж таки, технічний персонал звідти ніхто виганяти не буде, ми просто поміняємося на свої і поїдемо далі. Ну і що дуже класно сьогодні сказав Wall Street Journal, от вони вийшли з великим матеріалом, що Збройні Сили думають головою. Вони не заглиблюються спеціально далеко вглиб, щоб не перерізати цепочки поставок, а вони навпаки розтягнулися вздовж кордону, збільшивши лінію фронту, але при цьому гарантують собі класні логістичні поставки, які вони самі і контролюють. Ну, тому зараз в даному випадку ми там домінуємо на їхній території, а Путін намагається уникати, називаючи ситуацію непонятними історіями. Ну, але тут все зрозуміло, чітко і, мені здається, дуже-дуже правильно. Ну, так. Да. Ну, і зазначається, що нам немає ніякого сенсу стріляти, знову ж таки, з тої артилерії, наприклад, по цій станції. Це абсолютно нелогічно для нас. Для Путіна в цій позиції абсолютно логічно ескалація, ще раз помахати ядерною дубиною, сказати, що от-от щось відбудеться. Але ми бачимо, що він б'є по своїй вже території кабами, намагаючись зупинити наших військових. І, знову ж таки, питання оцієї ядерної загрози, воно нікуди не зникає, і Сполучені Штати теж про це говорять, що якщо нічого не відбулося, це не означає, що не може відбутися. Все ж таки, повертаючись до питання, блефує він чи ні, як можна на нього відповісти, на який рівень ескалації в цьому контексті він може піти, чи зможе щось зробити на цій Курчатовській атомній станції такого, що ну виходить за якісь рамки? Ну так дивіться, якщо він буде взривати атомки на своїй станції, на своїй території, хай взриває. У нас там достатнього простору, щоб просто звідти піти. Єдине, що якщо вітер буде не в нашу сторону, єдиний мінус. Да? Але в цілому, дивіться, яка проекція? Він от сьогодні, да, як там Росія сьогодні, можемо зробити передачу. Він 27 кабів скинув на свою територію. Давайте чесно, ще місяць тому ці 27 кабів полетіли в Херсон або Харків. Тобто 27 об'єктів було б знищено на нашій території, а так знищено їхніх 27 об'єктів.
Чи стріляє він прицільно, чи бомбить так, як в нас? Бомбить так, як в нас. І цивільні, там куди попаде, туди попаде, йому все рівно. Ну от, а якщо він хоче взривати ядерки чи атомки на своїй території, ну хай взриває, це ж його територія, що ми можемо йому зробити? Провокація сказати, що це ми, якщо ми там за 50 кілометрів, ну, типу, у нас буде достатньо доказів, щоб показати, що це неправда. Ну, точно так же, як було з Каховською ГЕС. Ну, от зараз знайшли, вже показали, розказали, як воно взривалося, що робили це. Але ж перші дні Путін кричав, що це ми. Так само там по збитих літаках, що типу ми там збиваємо, ще що. Тобто він постійно робить речі, але ми всі фейки, всі спростували, всі інформації ми видали. Тому зараз сказати, що ми повинні переживати, що він там може зробити чергову провокацію. Та може, його все життя постійна провокація. Ну, от, і для нас зараз там за це переживати, просто треба робити свою роботу. Чи треба, щоб наші дипломати попередили там в закритому режимі це? Ну, треба. Ну, от, тому я, скажімо так, не бачу цього. На рахунок обстрілів атомки, те, що він придумав і сказав, ну, дійсно, так діє путінська пропаганда, але це знову ж таки за 10 років ми це вже вивчили. Ну, от, я думаю, тут ще більше зіграло інше. Два дні тому українські дрони полетіли на Москву, ну, от, просто як птахи княгині Ольги. І знаєте, дрони – це ну, достатньо нова зброя. До речі, теж західна преса сьогодні весь день писала, що Україна сьогодні лідери в виробництві, Форбс написав американський, в виробництві дронів та РЕБів. Ось так. І це нова зброя, і ми там лідери в світі, і це прекрасно, так як ми навчилися це робити. От, але, знаєте, він зрозумів, що вони до кінця не можуть протистояти цій зброї. Вони ще не зрозуміли, як вона працює, вони не навчились самі її нормально робити. Да, є якісь там куплення в Ізраїля, ну, от ще колись да, там перемодифіковані речі, якісь там в Ірану там куплені для військових цілей. Але зараз ми не бачимо, що Путін дуже сильно розбирався в дронах. І тут вони летять на Москву. Його це лякає. Путін розбирається в старих радянських речах. Там космос, старі танки, ядерка, тероризм. От в цьому Путін розбирається. Але якщо взяти якісь нові речі, там інтернет, якщо взяти там дрони, якщо взяти ще якісь там нові стратегії або технології, він в них дуже плаве. Ну, людина явно не молода, з молодість якої в його, скажімо так, мізках намагається домінувати, ну і знову ж таки, і йому й тяжко зараз це все вникати. Ну, от, тому він злякався, і він зараз каже, окей, я не знаю, як з вами боротися тут, але я знаю, як з вами боротися там. І він робить підмінну поняття. Мені страшно, що ви летите в Москву, то я буду залякувати вас атомкою і ядеркою. Ну, от, але знову ж таки, це для чого зроблено? Ну, щоб залякати нас, залякати там Захід. Ми постійно живемо під ядерним прицілом. Те, що російські обіз'яни знаходяться на Запорізькій атомній станції, найбільшій атомній станції в Європі, це постійні шантажі тероризму. Тобто уявіть, що біля нас спить алкоголік і наркоман, який в руці, от зараз в ефірі, да, він зажав, він п'яний, постійно попиваєся Путінку і тримає гранату, вже знявши чеку. І от в якусь секунду він може взірвати її. І ми з цим живемо 2.5 роки. Тому ось ця історія Гросі, який тільки що прокинувся і почав бігати, ой-ой-ой, може бути страшно. Так подождіть, а ми вам говоримо, ось цей терорист, який тримає атомку на прицілі. А ми за 50 кілометрів, знову ж таки, вся наша присутність на території Росії – це самозахист. І тому, якщо наші наблизити, знову ж таки, ми ж цю ціль не декларували. Будемо ми там, не будемо. Може, у нас взагалі інші цілі. Ми ж теж не дурні з ними ділитися. Але я вам скажу, що зараз якраз таки те, що Путін починає нервувати, що він починає не розуміти, що відбувається. Ну, ці провокації можливі. Але якщо він хоче робити їх на своїй території, супер. Давайте робити так, щоб він робив їх далі в Москві, в Петербурзі, на території Сибіру і далі. Ви згадали про дрони, які летіли на Москву, а я згадаю про Моді, який летить в Київ. І, як то кажуть деякі джерела, що години на дві він приїжджає. Associated Press пише, що після того, як Індію звинуватили у схилянні у бік Росії, країна вирішила продемонструвати більш нейтральну позицію, і оцей візит начебто про це і свідчить. Начебто збалансувати і згладити ситуацію. І слухав одного з політологів, він сказав, що от ці дати, коли Моді буде приїжджати в Україну, вони будуть найбезпечнішими. Ніяких обстрілів
Ізраїлів точно не буде, але от перед нашою розмовою Нацполіція сказала, що 23 і 24 серпня існує велика ймовірність нанесення чисельних ракетних обстрілів території України. Тож, хотілося б цю тему розібрати, дійсно, чого очікувати. Хтось називає це достатньо знакова подія, хтось навпаки от нівелює в бік того, що ну просто в моді там свій інтерес збалансувати та й все. Що ви думаєте? Ну, я думаю, вже не летить, вже їде. Він же ж в Польщі сьогодні був, до нас має приїхати. Тут особливо не політаєш, він в Індії може там на Гоа літати, в Нью-Делі, а тут ми все-таки в війну люди прості, ми їздимо. От, але, ну, погоджуюсь, летить з Індії до нас, і цей весь шлях він зараз долає. От, я думаю, що Моді все-таки хоче трохи підвибачитися. От, і це добре, щось людське в ньому заграло, але ми повинні розуміти, що його великий вплив може бути на Росію, от, але він цим впливом користуватись не хоче. Він відмовився бути переговірником, і індійський план Моді миру він не запропонував. Хоч Туски вчора вийшов з заявою, що ось там є, значить, якісь серйозні пропозиції. Давайте чесно, пропозиції по миру Путін робить офлайн. Не по телефону, не по зуму, він не вміє ні тим, ні іншим користуватися. Приїжджає Абрамович, він йому озвучує. До речі, Абрамович якраз таки прилітає на літаку Хорошковського, нашого колишнього керівника СБУ, в якого він його забрав. Типу, Абрамович під санкціями, він старший путінський олігарх, той младший путінський олігарх. Тому він в нього забрав літачок. Ну, от, і літає, значить, на українському літакові і возить ці мирні плани. Моді Путін передавав послання Зеленському ще до Курська. Все, що було до Курська, або помножено на нуль, або поставлено на паузу. Воно зараз, ну, не має актуальності, про це і Путін казав, і Пісков, і Лавров, ну, і логіка подій теж про це говорить. Не будуть вони зараз з нами вести переговори. Вони бачать, як Україна посилюється. Американські мої колеги, політологи, кажуть взагалі, що для України це шанс, якщо вдруг прийде Трамп, скаже, ну, давайте мінятися, там, територіальні реалії признавати. Ми кажемо, ну, ми в Курську, типу, ми готові їх признавати, але нам не треба курська земля, нам треба наш Крим, наш Донбас. Ну, тому давайте мінятися. Ви хочете угоду? Ви плануєте угоду? Ви, ну, знову ж таки, якщо почитати всі книги Трампа, вони про угоди. Він майстер угод, да? Там, з 20 років їх робить. Ну, тобто вже півстоліття. І ми кажемо, що, типу, окей, ми можемо робити угоду. Ми там. І те, що Моді їде і везе якесь послання від Путіна не першої свіжості до Курська, ну, воно сумнівно виглядає. Друге, що він може бути нам зіграти яку гарну гру. Те, що 1,5 мільярда людей, глобальний південь, багато хто на них орієнтується, тобто тиск на Путін. Що грає йому не на руку? Те, що він сьогодні, вийшла преса, і західна, і там ліберальна опозиційна російська, типу Moscow Times, Моді, можемо його з цим привітати, до речі, я думаю, що можна буде біля потяга зустріти, от, і дати йому такий віночок з парною кількістю якихось квітів по одній простій причині. Він вийшов сьогодні на перше місце по якраз імпорту російської нафти, обігнавши так Китай. Тобто він сьогодні на російській нафті і на нашій крові заробляє найбільше. Розумієте? І ось цей імідж пацифізму, який і миролюбивості, який є навколо Індії, він сьогодні рушиться на рендерою Моді. Дуже впливовим, дуже розумним, дуже досвідченим політиком, який не перший десяток років сидить при владі в Індії, який класно розвивав свій штат Махараджа, типу, який ріс по 5-7%, і всім це так подобалось, і казали, що це такий блискавичний лідер. Але бачимо просту задачку. Є кров, є нафта, є можливість допомогти людям не помирати. Але він вибирає кров і нафту для того, щоб заробити собі це. Ви ж знаєте, що Путін завжди до цих контрактів докладає ще копієчку зверху. Там у нас були прем'єр-міністерки, які любили з цього пощіпати 1,2 мільярда. Так спокійніше казали пенсію зустрічати в Дубаї, навіть якщо в твоїй країні війна. Але Моді буде, це можливість скористатися, наскільки я розумію, там преса писала і наша, і західна, що будемо йому пропонувати турбіни газові, будемо пропонувати йому виробництво літаків, будемо пропонувати йому багато різних плюшок, тільки щоб він погодився десь натиснути на Путіна. Питання, чи захоче він, чи буде, ну, давайте пробувати. Моді зараз сидить на шпагаті між російською нафтою і Заходом, ну, тому нам треба давити якраз таки на цю західну точку і казати, що, друзі, ми хочемо, ми забираємо собі цю історію. Ну, от, раз ви вже від Заходу отримаєте на десятки мільярдів доларів інвестицій, то хоча б майте совість, не торгуйте з ними нафтою. Хоча тут теж політика Заходу достатньо складна, вони кажуть,
А логіка в тому і є, тут зараз, до речі, Захід теж намагається його відмити, що він нафту купляє, щоб Китай менше купував. І насправді ми його за це любимо і хвалимо. Угу. Тут інтерес України і Заходу взагалі не співпадає. Ми кажемо, так Путіна треба задушити, щоб він без грошей залишився і гроші на ракети не тратив. А Захід каже, ні, для нас Китай більший ворог, ніж Росія. От. І ось це в цьому є небезпека. Тому зараз треба, скажімо так, зацікавити моді настільки, щоб ми були цікавіші, ніж Заходу. Чи можливо це? Ну, от питання з зірочкою, розумієте? Тому що Захід зараз там тільки один Google 20-30 мільярдів. Зараз нові серії айфонів, які мають вийти на осінь, вони вже вироблені, особливо ці Max Pro, вони вже вироблені в Індії. Вперше за історію дорогі моделі виробляються не в Китаї, а саме в Індії. Ну, от розумієте, і там зайшло дуже-дуже багато. Microsoft теж десятки мільярдів. Вони зараз ростуть двозначними числами економіка за рахунок того, що Штати карають Китай за їхні там потенційні плани і виводять гроші в Індію. Але вдячності і підтримки Заходу за цю війну ми не бачимо. Розумієте? Ну, Індія, напевно, вважає, що вона вже в війні майбутнього проти Китаю, намагається тільки проти них, але свого часу так і Захід вважав. Зараз бачите, що загрози терористичні, які вчора Байден там міняв, ядерні загрози, схема по використанню. Росія там є. Хоча ж, згадайте, Обама перезагружав, перезавантажував, Росія великий друг. Ні. Зараз три цілі в штатів ядерних. Росія, Північна Корея, Китай. Крапка. Ну так, у нас вже виходить така конструкція, де санкції запроваджуються, слідуючи, так би мовити, доктрині ООН, через те, що от була агресія, відповідно, ми будемо там накладати санкції. Ну, оскільки сам механізм ООН не дуже працює, ми будемо так робити це в односторонньому порядку. І от Китай, ти такий поганий, що допомагаєш Росії, давайте ми на тебе санкції наложимо, тому що ти там економічно якісь зв'язки маєш. А Індія, маючи такі зв'язки, чомусь по цій же логіці не підпадає, тому що, вочевидь, хочуть її якось використати от в тому, в чому сказали ви, в війні, так би мовити, майбутнього. Чи можна сказати, що Моді в тому числі і послали до України з ініціативи Сполучених Штатів, щоб він теж нас підштовхував до миру, тому що Україна ж така неслухняна, вона ж не хоче йти на мирні якісь угоди. От поїдь і ти, Моді, ще поговори, можливо, ти зможеш чогось донести. Я не думаю, що у Моді для Зеленського авторитет, чи для наших дипломатів, чи ще більше для наших військових. Ну, то уявіть, зараз виходять наші генерали на передові і кажуть, складаємо зброю, здаємо Донбас, Крим, Луганськ, ще маємо віддати Харків, Херсон і Чернігів, бо приїхав тут індус і сказав, що все, війни не буде. Він на нас натиснув, ми злякалися і все, завершуємо, вибачаємося перед Путіним, виходимо з Курська. Фантасмагоричний сценарій. Немає впливу в Україні ніякого, ні культурного. Можливо, там хтось, хто поїхав з України в лютому 22-го, він і сидить десь на берегах Гоа, їсть банани, кокоси і відчуває максимальне задоволення. Але загалом, крім ось цих людей, він ні на кого впливу не має. Тобто ми живемо в різних культурних просторах, політичних просторах. Ми ж не знаходимося з ним ні в G20, ні в Бріксі, ніде. Тобто в нас точок перетину немає. Фарма є. Знову ж таки, фарма йому більше треба, щоб ми купляли, ніж нам, щоб він продавав. Ми зараз підемо в ЄС, нам індійська фарма буде взагалі не цікава. Ми будемо виключно на цих ЄСівських ринках і, знову ж таки, якість буде зовсім інша, краща. Ми завжди, наш Штати завжди просили менше торгувати з Китаєм, менше дружити з Китаєм, більше дружити з Індією. Згадайте, за що критикували Ющенка завжди, ще тоді, що, ви в Індію вкладаєте, треба ж вкладати в Китай. Хоча всі знали, що Захід каже, ні, дружіть, стратегічно це нам ближче. Але ми не бачимо цієї вірності Індії, поваги зі сторони Індії, дружби зі сторони Індії. Можливо, він прийде і змінить, не знаю. Але те, що він зможе на нас тиснути чи переконати, ні. Він сам ще бідна країна, яка розвивається. Чи можемо ми бути партнерами? Можемо. Чи хочемо ми взаємної поваги? Хочемо. Але в нас теж одне маленьке, просте прохання – перестаньте заробляти на нашій крові. Ось і все. Росію можна було б уже, знаєте, коли кажуть, то щоб менше Китай купляв. Та Китай не купить більше, ніж йому треба. В нього засіки резервуари і так повні.
Індія просто заробляє собі гроші. Вони купляють сиру нафту, переробляють, продають на зовнішні ринки. Типу, ну знову ж таки, там же ще ж схема є. Вони ж не продають прямо російську одразу. Російська йде на внутрішнє споживання. 1,5 мільярда людей, да? Їх всіх заправити, резинові калоші всім з нафти російської зробити, а решту свою, яку вони добувають, вони потім продають в різні країни, в тому числі західні. Або роблять по-іншому, беруть її, переробляють, продають арабським країнам, які беруть, знову ж таки, на свій внутрішній ринок, а далі це все перепродують. Далі вони свою нафту перепродають, просто розуміючи, що вже на внутрішньому ринку вони собі непогано заробили. Ну, от, тому зараз нам з ними треба дійсно нормальний, чесний, дружній діалог, ну, от, і показати, хай поїде, подивиться. Я думаю, слухайте, він медитує в день по 4, по 5, по 6 годин. Він спить менше, ніж медитує. Тобто щось людяне в ньому є. От давайте йому покажемо, що тут було. Давайте повеземо його в Чернігівську область, Сумську область, покажемо Харківщину, Херсонщину. Нехай побачить. Я розумію, що він хоче приїхати на 2 години, сфотографуватися, прийти покласти квіти до Ахмадіта. Взагалі по-людськи було б. Знаєте як? Якщо вже він хоче сюди приїхати і вибачся. Хай відбудовує Ахмадіт. От ти обнімав Гітлера за плечі, типу, от приїдь і скажи. Оце було б по-лідерськи. Знаєте, у нас 1,5 мільярда людей, у нас бюджет там сотні раз більше, ніж у вас. Давайте я відстрою. Оце було б по-серйозному. Це був би протягнута рука дружби. Він каже, я заробив на російській нафті там 50-60 мільярдів. Більше, ніж ваші 2 бюджети і більше, ніж вам Штати дали. Да? Він каже, от я відбудую. Ну, недорого, там 10 мільйонів доларів. Я це зроблю. Це був би початок розмови. От побачимо завтра. І найголовніше, що він їде дійсно, його захід сюди шле, сюди його тяне. Ну, от, але він їде якраз в ті дні, коли Росія буде стріляти. От він відчує на смак і запах, що таке Путін. Пам'ятаєте, Гутереш теж нас сказав, ой, я спочатку в Москву, потім до вас, треба з Москвою домовлятися. Приїхав Гутереш в Бородянку, подивився, каже, да там мої діти могли бути. А потім ще посидів в підвалі в Києві, ну от, під обстрілами, і все. Гутереш підтримав Україну, вмив руки і мовчить. От так само може бути тут. Ну, подивимося, нас ці дні чекають, тому, скажімо так, стріляти будуть не тільки по моді. Ми з вами швидше і частіше під цими обстрілами буваємо, ніж він. Знову ж таки, там перша тривога, я думаю, що він одразу там в найглибший бункер буде спускатися, можливо, навіть наші ці ядерні київські, які в нас є. Ну, тому що дійсно страхом він точно переповнений. Але питання, а чого ти не боявся їхати обіймати Путіна? Чого ти не боїшся в нього купляти нафту? Але хай тепер хоча б знає, що коштує ця нафта не для нього, для нас. Так, бо коли ти дивишся, щось читаєш, то для тебе це якийсь комікс. Це десь там далеко, якось там, а от Путін тут близько, гроші близько. І от дійсно, коли приїде, подивиться, може помедитує в тому бомбосховищі ядерному і проведе таку, так би мовити, його консультацію з цього приводу. А взагалі-то, те, що ви згадали, оцей імідж пацифізму, миролюбності, те, що ми знаходимося в різних просторах, в тому числі і релігійному, на цьому Україна може зіграти? Тому що, ну от, теж, як ви сказали, раніше до Курська була одна ситуація із мирними перемовинами, в тому числі після цієї операції ситуація змінилась. Раніше там ми могли казати, ми хочемо повернути свої території, тому ми воюємо, щоб їх повернути. Зараз ми можемо сказати, ми готові повернути свої території і готові віддати російську територію взамін. Тобто це вже питання не того, що ми воюємо, а того, що ми вже готові мінятися. І для моді в тому числі. Тобто ми пропонуємо йому не війну, а конкретний мирний план. Нехай уходять з нашої території, а ми повертаємо їхню територію. І це якраз таки в концепції оцієї релігійної миролюбності, коли людина шукає спосіб максимально от не військовий. Тому ми йому цей спосіб і даємо. Можемо дати. Ну, я думаю, що у нас би багато політики могло б йому дати вправи по йозі, десь на ганку Офісу Президента зробити таку ранкові вправи, типу, потягнутися, голуби посидіти. Ну, от, я думаю, це було б красиво, як мінімум. Ну, він з дороги, типу, їхав там вже ж теж від Києва до Варшави, ну, така складна. Ну, а тим більше пересадка там постійно. Бачите, УЗ так і не змогла за 2,5 роки налагодити нормальну комунікацію. Я думаю, що мирний план – це круто, але він від нього відмовився. Він не факт, що хоче завершення війни. Ну, дивіться, він ці мільярди заробляє
нас. Uh-huh. А чому йому відмовляється? А тепер уявіть, якщо там є персональний інтерес, да? Скільки там Янукович, Тимошенко, Путін давав? $30 з тисячі кубів. Тепер уявіть, якщо в нього 100, не $30. Тобто він там мільярдів собі там 4-5 поклав за 2 роки в кишені. Чому йому це повинно бути цікаво, що тут буде ми? Ну, він знає, що в світі є 50 конфліктів, завжди люди вмирають, він всі стає як індуїст, прийме це. Ну, от, помедитує і прийме, скаже, життя не вічне, типу, у них є цілі міста, куди люди йдуть просто, щоб померти. Він думає, ну, ви всі туристи, йдіть в наші міста. Розумієте, я не впевнений, що він зацікавлений. Ну, дивіться, ми з ними завжди були в гарних відносинах, але ми не були близькими друзями. Ось зараз для нас можливість та виклик вперше в житті побачитись віч на віч і спробувати налагодити такий зв'язок, такий духовний місток, да, якщо вже говорити в цьому жанрі, от, щоб дійсно ми стали нерозривними душами, які от разом будуть рухатися в цьому світі, завершую цю термінологію. От я думаю, що для нас це шанс. Штати його сюди прислали, він приїхав, оскільки він бенефіціар дружби з ними, найбільший бенефіціар цієї війни, давайте чесно. Ну от давайте, якщо він вже там... Ну я не вірю в те, що, знаєте, якщо там Байден намагається з Шольцем мир допомогти зробити, Британія, Франція допомагає, Макрон, то я не вірю, що це зробить Моді. Ну от, а більше шансів є в Китаю. Ну от, але Китай зараз теж, їхні політологи виходять з матеріалом, що вони теж не дуже сильно зацікавлені в завершенні тут, бо розуміють, що почнеться там. Ну от, тому я скажімо так, бачу більше середній результат, розуміємо, що він приїхав, по максимуму, що він натисне на Путіна і закінчить, не вірю. Чи можна з нього щось подаїти? Вони, до речі, мають велику кількість радянської зброї. Радянські винищувачі, радянські гаубиці. Вони дуже багато купляли в нас і в росіян. Ось це можна було б них забрати. Хоча б артилерії. Нам би снарядів побільше. Він може це забезпечити. Він нам може 1-2 мільйони забезпечити. Ну, от, і оце могла би бути потужна зброя. Ну, от, ось такий середній результат, вірю. Дуже не хотів би, щоб був найнижчий результат, щоб він нічого не привіз. Просто походив, покланявся, подякував, вибачився і все. Оце було б найгірший сценарій, тому що там наші політики і дипломати просто потратили півдня. От, а якби ми дійсно змогли налагодити класний діалог, оце було б потужно. Ну от зараз його треба трошки видозмінити. Не треба думати, що ми зараз його змінимо на 180 градусів, але на 40-50 до 90 можна було б. І це для нас уже була би перемога. Просто навчити його трошки думати українською. Пане Миколо, дякую. Це була цікава, дякую вам, глибока аналітична розмова. Дякую вам. Пасибі. Бажаю тихого, спокійного вечора. Дякую, навзаєм. Пасибі. До зустрічі. До зустрічі. Микола Давидюк, політолог, долучався до нашого ефіру. Друзі, ви, будь ласка, не перемикайтесь, бо зараз ми будемо робити невелику паузу, і після якої будемо говорити про важливі поточні зміни у фронті, в тому числі. Тож, дійсно, є про що поговорити в цьому контексті. І, звісно, поговоримо про світову економічну ситуацію, бо вона доволі, ну, не сказати, що крихка, але й не сказати, що це якийсь пік найкращої ситуації, яку ми можемо мати. Ну і, звісно, це все впливає, тому що ми бачимо, як наша війна залежить від того, наскільки активно нам допомагають в світі. Тож, друзі, через декілька хвилин, а точніше о 20:20, чекаю на вас.